Благодійний фонд «Промінь сонця» працює із внутрішньо переміщеними людьми та допомагає Збройним силам України. Один із проєктів фонду – бандеролька перемоги. Такі бандерольки вже є у Швейцарії, Іспанії, Польщі, Німеччині та Франції. Усі кошти виручені спрямовані на допомогу армії. Отож, сьогодні ми у фонді і поруч зі мною Олена Мудра, засновниця та керівниця фонду. Вітаю вас! З чого взагалі розпочалась ідея самого фонду? У нас ідея, вона трошки має такий сумний характер, тому що фонд взагалі має на меті підтримати медицину і покращити стан тій області, яка стосується опіків. У нас тут біда, насправді. Це було першочерговою вашою ідеєю. Але, мабуть, з початком війни повномасштабної ви спрямували свою діяльність також і на допомогу армії, так? Так, це було поступово, тому що спочатку ми зайнялись маленькими дітками, які народжуються, і там була інформація про те, як уникнути опіків для малечі, бо це профілактика найкраще для того, щоб не потрапила дитина у халепу. Потім ми почали робити інші проекти, пряники перемоги, потім дійшла черга до бандерольки перемоги, і оце наш улюблений проект, який приносить свої плоди. Отож, бандеролька перемоги, в чому її, власне, суть? Суть бандерольки перемоги в тому, що ми разом робимо якісь вироби, ми навчаємось, ми засвоюємо нові техніки, ми відчуваємо себе митцями, долучаються інші люди, приносять свої вироби, тими виробами наповнюються бандерольки і відправляються за кордон нашим волонтерам, які приймають участь у ярмарках, які приймають участь в подіях, які відбуваються у неділю біля церков. І таким чином вони спонукають людей донатити на ЗСУ, і вони, знаючи цих людей, довіряючи їм, маючи інформацію про наш фонд, довіряють їм невеличкі кількості грошей, які з різних ярмарків складаються вже в якусь таку суму, на яку можна купити, наприклад, там рацію Моторола. Тут ми бачимо у вас на столі якраз і речі, з яких складається бандеролька перемоги. Що це за речі, насамперед, що кладете у цю бандерольку? Кладемо те, що вже добре міняється на донати, те, що цікавить людей. Людей цікавлять дощечки розписані, ви бачите от їх. Перед нами так вони є. Ці дощечки розписували студенти кооперативного коледжу. Там в проєкті задіяно біля 10 дівчат, які з задоволенням розписали ці дощечки. Художниця з міста Славінськ Тетяна Феофанова, які переїхали сюди, вона так само розписувала тарілочки і дощечки, то вже переселенці. Добре продаються, міняються на донати вироби такі, як пташки. Ось такі пташки. Ота пташка зроблена також жінкою, яка переїхала з міста Суми, Вірою Омельченко. В неї воює чоловік, в неї воює старша донька. І вона робить ось такі обереги, які потім приносять якісь корисні речі нашим військовим. Добре продаються і міняються на донати коники. Коники-переможці наші, коники, сонячні коники. Ми їх ось так упаковуємо, вони з диском, ідуть з таким сонячним диском. Ось, і дуже гарно на них реагують і дорослі, і діти. Ми додали до наших коників ось таку мікровишивку, де є тризуб. Ось, і сказали, менше ніж за 25 євро не віддавати коників. Ось так і роблять. Зараз ми додали в наші бандерольки ще віночки для дівчат і плануємо додати метелики для хлопців, щоб можна було швидко ідентифікувати українську дитину. Купивши хлопчику метелик, а дівчинці віночок, вони відчують себе частинкою України там на Заході, там, де вони перебувають зараз. Тобто це і поширення наших українських традицій, і розповідь про це іноземцям, і людям, які про це, можливо, вперше чують? Так, це є так. Наприклад, долучається дуже багато різних колективів. Один з них – колектив бібліотеки медичного університету, де бібліотекарі мають трошки часу, і цей вільний час, малесенький такий, або після роботи, приділяють тому, щоб зробити ось такі чудові речі. Це сердечка з вишивкою. І ми вже передавали такі різдвяні кульки, і передавали такі писанки, і вони дуже добре розходились. Наприклад, в Америці наш такий волонтер Тіфані, вона багато реалізувала саме писанок з вишивкою. Це надзвичайна така річ, і ми долучаємо до майстер-класів людей.
Ось. Я знаю, що долучаються іноземці, зокрема в медичному університеті, так, на майстер-класі були присутні іноземці, які теж вчилися цього давнього українського мистецтва. Давайте переглянемо разом сюжет моєї колеги Людмили Путькалець про цей майстер-клас. Студентка медуніверситету Христина каже, долучилася до акції, щоб підтримати українських військових. Ми взяли готового коника, нам залишається зробити йому тільки гривку, щоб ми відправили його нашим бійцям. Для мене це є важливим, оскільки там я вкладаю свою частинку якусь. Бодай вона маленька, але я її вкладаю. Гурніш родом з Індії. До бандерольки перемоги юнак додав футболку, розписану власноруч. Я хочу допомагати ЗСУ, і це дуже-дуже добре для нас. Олена Мудра розповідає, студенти виготовили 27 коників перемоги. Будь-яка людина, яка робить щось своїми руками, може долучитися до цього, передавши нам якісь речі. От, наприклад, як ті бісерні такі маленькі значочки, от, ідентифікуючи українців. Тобто вони там мають синій-жовтий колір і мають тризуб. От роботи наших учасників нашого фонду – це коники-переможці, сонячні коники, це пташки. Це віночки, шопери. Ось. Окрім того, так, долучаємо діток, навчаємо їх основам. Бачите, от там є лялечки такі маленькі обереги, вони буквально на днях поїдуть на фронт. Це так само частина того, що ми робимо. Так, це от буквально сьогодні дітки змотали таких берегінь. Де ви берете матеріали, десь купуєте? Нам жертвують мішки з-під кави, ми їх розпускаємо. Так. Нас навчила, до речі, коники робити переселенка з Харкова, Лілія Коробко. Вони дуже багато зробили кікімор і почали ще робити до кікімор коників і пташок. Ми перехопили в них ці вміння, продовжуємо, вони роблять, ми робимо і так наповнюємо Європу нашими виробами. Тобто це така і об'єднавча місія у вас, адже долучаються люди насправді з різних регіонів України і внутрішньо переміщені. І своїми вміннями теж роблять добру справу. Вони не тільки роблять добру справу, вони навчаються новій професії. Комусь дуже подобається, і вони залишаються з нами надовше. Ну, наприклад, ось цього коника, що ви бачите, його робить людина, яка має катаракту двох очей, і він робить одного коника в день. Але регулярно, щодня в нього такий план – зробити коника, який буде допомагати Україні перемагати. І зараз разом з коником у нас народився ще один проєкт – сонячний коник на допомогу ЗСУ. В нас будуть такі дуже симпатичні крафтові скарбнички в різних містах. Сьогодні ми поставили першу скарбничку, яка допоможе нам зібрати гроші зараз на портативний зарядний пристрій нашого виробника тернопільського. Дуже потрібна річ на фронті. Що, власне, вдалося зібрати? Які суми? І, можливо, вже маєте якісь результати, що закупили, чи куди віддаєте ці кошти? Звичайно, в нас є певна своя така невеличка бухгалтерія. Робота фонду – передати вироби за кордон. Далі там наші волонтери, коли вони обмінюють на донати ці речі, вони або закуповують необхідне за кордоном, передають нам, або передають вже гроші персонально мені, і я вже тут закуповую під запит військових, що їм потрібно. Ось. І вже за цей час, ми, скажімо, від шкарпеток, то ми вже купляли і рації Моторола, і тепловізор купляли. Ну, не самі дорогі, але купляли. І коліматорний приціл купляли. Тобто, здається, три Мотороли точно. Ну, це рахуйте, що сама Моторола коштує 25-28 тисяч гривень. Вже можна орієнтуватися, що це в межах 100 тисяч. Зосереджувалися на тому, що допомагає вижити, якщо немає поряд електрики. Тому одним з пріоритетів були павербанки з сонячними панелями. Це спочатку були дуже, не дуже такі, ну, відгуки, але потім, коли людина написала, що твій виріб дуже багато разів виручав, це до сліз. Це дійсно потрібно, і люди з ними просто воюють, навіть в госпіталях з тими пристроями, бо він завжди має 35% зарядки. Тобто, якщо ти десь в глибині і нема звідки взяти, сонце наповнює його енергією і можна підзарядити свій мобільний. Так як мені сказали, що GPS не відслідковується і можна включати GPS, це те, що дозволяє їм орієнтуватися на місцевості військовим і рятує їх життя. Ми також давали акцент на тому, що зігріває хлопців, купляли багаторазові грілки.
Також пріоритет – це захист в нас, в нашій роботі захист. Передавали частину коштів на закупівлю тканини для пошиття маск-халатів зимових. І це було зразу велика кількість людей, це 90 маск-халатів, які пошили якраз волонтери разом з Лілією Коробковою. Вони дуже швидко це зробили, і ми задоволені результатом. Також частину коштів передавали саме виробникам коників в гімназію. І вони додали кошти до купівлі різних речей – тепловізор, машина, тобто маленькі подрібнили. Купляли планшети хлопцям, додавали до планшетів. Тут важлива підтримка. Волонтери часом збирають кошти і не вистачає трошки-трошки. Тоді або ми долучаємося, або до нас долучаються, допомагають. Розмальовані тубуси. Хотіла б запитати про них. Що це за тубуси? І, власне, це ваш новий проєкт, чи давно вже реалізовуєте його? Це спільний проєкт з нашою бригадою артилерійською 44-кою, який збирає кошти на важливу річ, тому що в нас і історія, і мистецтво, все має бути... І захист має бути все йти разом в одному напрямку. Ті кошти будуть потрачені на виготовлення підгруддя саме Данила Апостола. Ось, ми вже зібрали половину суми. І ось ці два тубуса будуть знову приймати участь в лотерейному розіграші, коли люди донатять кошти. І потім відбувається розіграш, і хтось з них виграє отакий чудовий тубус на пам'ять. Бачите, він розписаний прямо там, десь в Запоріжжі. От. І ну, вони просили не називати художника, але він служить, він захищає зараз. Військовий. Так, військовий, він захищає, він служить якраз в 44-ті. Минула лотерея пройшла дуже гарно, ми, скажімо, зібрали 17 тисяч гривень. Ось, розіграли і тубуси, і коники, і тарілочки. Людям було цікаво, тому що було багато лотів таких, скажімо так. І виграв тубус воюючий хлопець 44-ки. Ми вже передали його дружині разом з тарілочкою, разом з коником, який ми зробили, людині, яка зробила найбільший донат. Я знаю, що ви також маєте манекен, який прострілений кулями. Це символічно, чи могли б його показати і розповісти, власне, яка місія цього проєкту? Коли я його побачила на полігоні, то я відчула цей символізм, тому що це така душа, ну, він такий от... От такі це душа української жінки, яка щодня читає новини. Ми збираємося, потім одягаємо одяг і живемо. Якось проживаємо цей день, намагаємося зробити щось таке, щоб наблизити перемогу, якось полегшити стан наших військових, тих, що тут, тих, що там. Але коли ми читаємо новини, ми ось такі, ми поранені. І це правда. Кожен з нас не пропускає ті новини. Ми мусимо знати, хто віддає за нас життя. І це наш такий от внутрішній стан. І я думаю, що обов'язково знайдемо благодійний аукціон, на якому ця така, ну, майже скульптура, майже готова. Бачите, вона вже підфарбована в натуральний спосіб через постріли. От, і зможемо його поміняти на гроші, а гроші потратити на ЗСУ. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися із засновницею та керівницею благодійного фонду «Промінь сонця» Оленою Мудрою. Дякую.